Тож, вітаю! Сьогоднішній наш герой Melita Latte Select. В сучасному світі бренди постійно повинні випускати якісь нові моделі. Але, звісно, треба якось економити бюджет, скажімо так, щоб сильно не витрачати. От, я думаю, Melita йде по цьому шляху, бо це, по суті, у нас що? CI Touch з кольоровими сенсорними панельками і легкими фічами. Давайте, ця машина, в принципі, від CI Touch відмінна. Сьогодні ми її позапускаємо, ближче подивимося дизайн. Вона з невеликим пробігом. Зараз подивимося рік. Тобто, рік, пробіг, все оглянемо і розповім, чим же вона від CI Touch. Та давайте так, і від CI звичайного теж відмінна. Тож давайте починаємо. Так, дивимося. По-перше, корпус став трохи відмінний фактурою. Тобто цей пластик, він, якщо пам'ятаєте, на CI звичайному глянцевий завжди був, от як оцей. То ж саме на CI Touch, а тут він матовий. Ну, це додає новизни. В принципі, легкі подряпини на цьому пластику не буде видно. Тобто тут ми одразу ставимо плюс нашій машинці. Так, запускається так само. Пише Welcome. Дисплей змінився, він більш високої якості з більш цікавою графікою. От. Це вже 100% так, і більше точок на дюйм. Тобто зображення явно гарніше, ніж на CI Touch звичайному. Так, при вмиканні, звісно, буде промиватися. І прикольно. Анімація цікава. То, не дивлячись на те, що ця машина є послідовником CI Touch, по дисплею вона на зовсім іншому рівні. Це реально ж графіка вже рівня, от що тут у нас, Юра сучасні, як мінімум, і не дорогих серій. Я б сказав, що це рівня серії ЄБ. Так, тут у нас що? Швидкі напої, як на барісті, вона їх повторює. Тобто, по суті, еспресо американо, капучино латте, пінене молоко, гаряча вода. Так, після запуску пише, давайте оберемо напій. Давайте мені подивимося рецепти. Ага, налаштування на декількох людей. А отак. Да, як на барісті, заходить в меню. І тут ми бачимо купу напоїв. Кава з молоком, Flat White, Long Black. Ну, дивіться, по напоям максимально потрібні напої. Тобто, якщо ми беремо барісту TS Smart, там напоїв та 21, але деякі з них, як то подвійна, потрійна кава. Ну, це, чесно кажучи, можна і просто сенсор нам натиснути. От. А всі необхідні напої тут є, то ця машина, я так дивлюсь, програмно стала максимально близька до барісти. Давайте зайдемо в менюшку. І подивимося, що тут. Профілі. Може на декількох людей бути налаштовано. Це круто. Статистику подивимося. Ага, скинута. Ця машинка прошита, то в неї світиться пробіг 0. По факту, зараз я вам плюс-мінус спробую вгадати. Ага. Є таке. Так, це налаштування напоїв друге в нас. Подивимося, що ми можемо в латте мак'ято налаштувати. Пінка, об'єм кави, міцність кави, температура. Ну, це стандартні напої, коротше кажучи. Є таке. Давайте, тут ми подивилися. До речі, цей кольоровий ряд сенсорів з підсвіточкою, то виглядає круто і приємно. Передній диспенсер і капучинатор такий самий, як на CI. Він ніяк не відмінний. Піддончик такий самий, решіточка нова. Да, це власна, вона для цієї моделі. Бункер на 2 з типу зерна з механічним перемиканням. Багато хто просто цю шторку знімає і користується просто одним бункером. Тут я підтримую, скоріш за все, це вірне рішення. Ну, теоретично можна перемикати ці половинки, але ж тут не як на барісті кавомолка, яка вималює себе повністю. Тобто ви завжди будете пити часточки кави з минулого засипу, ну, тобто минулої половинки. То реально це так. Фіча, яка не працює. Називаємо речі своїми іменами. Давайте дістанемо заварник. Так. Машина з сервісу, то спробуємо запустити, але я вже бачу фічу, що тут
чому її повернули. Да, серійника нема. Рік ми завжди можемо вгадати по пластиковим деталям. Це в нас 3-й місяць 25-го року. Та і на заварнику завжди буде дата. Так, дістанемо наш заварничок. Так, класичної конструкції. Він 3-го місяця 25-го року. З ним все окей, це 100%. От. То каву на ньому ми зможемо приготувати. Так, кавомашинка ще не обслужена після перевезення, то трохи, звісно, обсипана. Так, давайте. Що в нас? Тест готування? Так, відкрию свіженьку пачечку своєї 80х20 і з неї ми і будемо пробувати щось готувати. Так. Вперед. Єдине, що одну чашечку поставимо, а не дві. Кавого, а що затиснути сенсор? Буде? Ні, налаштування не буде. Ладно. Таке налаштування ми лишимо для того бренду лінійки Остерфрізма заводу для Юра, де отак онлайн можна собі міняти налаштування. Тут, схоже, так не можна. Так, кавомолка пуста, перша чашечка відбійна в нас буде. Зараз спробуємо другу. І давайте змінимо налаштування, поставимо все ж 4 зернятка міцності. От, певне, по міцності якраз і буде відміна барісти від цієї машинки. Баріста завжди нам робить велику порцію кави. І навіть налаштування міцності там 5, тут 4. Я думаю, це не просто так, вони будуть настільки ж відмінні. Так, кафе Старкі дуже міцна. Давайте і об'єм глянемо. Об'єм 45. Є таке. Наша друга спроба готуваннячка. Цікаво, до речі. Якщо ви тільки що бачили, я і запустив, і скинув швидко. То, можливо, це так задумано, щоб ви могли зупинити готування напою. Бо насправді на барісті є таке, що якщо ви запустили готування напою, ви помол вже не зупините, ви перепадете собі порцію кави. Таке буває, там випадково натиснули не той напій. Тут можна це зупинити. Ух ти! Гарно готує. Та, дуже круто. Це просто кава, краса. І оця підсвіточка фірмова, яка на цих машинах з заводу, вона додає, звісно, візуального ефекту. А готує машина гарно. Тобто реально, якщо ви берете таку нову, а ця, в принципі, від нової не дуже відмінна, я так розумію, що тут, певне, кавомолка, може, вийшла з ладу, і її здали, певне, по гарантії і обміняли по гарантії. Бо насправді машина, давайте дивитись, по решіточці, це виглядає десь на 500 чашок, я думаю. Тобто, ніяк не більше, в користуванні вона майже не була. От. Та і якість кави, вона нам підтверджує, що кавова система і система кавомолки в гарному стані. Що ми спробуємо ще? Лате. Машина ж та Latte Select називається. З того, що не явно по цим машинам, оцей носик, він підіймається досить високо. І от, бо як бачите, навіть такий високий стакан, він не влазив в баристу, я скажу чесно, а в цій машині гарно входить. І ми поміряємо температуру молочного напою, до речі. Давайте зараз налаштування зробимо лате під цей стаканчик, щоб у нас напій виліз. 145 хай буде, кафе 70, достойно, міцність нормально. От, і температуру ставимо високу, обов'язково. Це молочний напій. Молочні напої на мілілітрах не є сильною стороною по температурі, тому ставимо завжди високою. Так, бачите, то саме. Натиснули, якась пауза невелика, якщо ви помилились, у вас є секунда-півтори, не дуже багато, але воно є, щоб відмінити готування. Це дуже рідка фіча в кавомашинах, так що отакий приємний бонус. Так, ми ставимо термометра. І, якщо вам не видно, я буду вам підказувати.
Запитання, звісно, по відбою. Напевне, відбій готування, якщо його натиснути повністю, відмінний напій. Ну, це треба пробувати. Загалом це принцип Меліт, це я дивлюся по іншим машинам цього бренду. Тобто ні вони відміняють цикл, тобто якщо ви там молоко плюс кава готуєте, якщо відміняєте один цикл, наступний продовжується. Тут повністю відміняється напій. От. Ну, не знаю. Інженерам було так видніше. Так, пішла кавка. Да, треба ближче. Лате повинно дивувати красою. Отак. Так, тут я вже зупиню, бо стаканчик нас вже підпирає диспенсера. Звісно, диспенсер високий, але стаканчик у нас його переміг по висоті, він ще вищий. Так, температура, давайте так, напою 65 градусів. І після готування, звісно, рекомендую нам промити молочну систему. Так що, всі фічі, як на інших мелітах, тут є. Так, трохи пройшло часу, давайте дивитись далі на температуру. Ну, в середньому 60, давайте так, тут наш напій, він різношаровий, тобто 60 градусів. За півхвилини після готування це дуже гарний результат, як для молочного напою. Але, звісно, не колосальний. Тобто це рівня барісти, мені здається, насправді, бачив кавомашини, які 65 готують. От. То, в принципі, якщо так пробувати, в руках тримати напій можна. Це значить, що, в принципі, пити ви його можете, ну, не залпом, все ж потроху, тобто, щоб не опалити себе. От. Питний гарячий напій одразу після готування. Це отак звучить. Для промивки ви один раз натискаєте в крутілочку, одразу у вас з'являється така менюшка і підтверджуєте, то, що всі дії зроблені, трубочка в піддон, чорновий якийсь піддончик стоїть. І йде моментальна промивка, це дуже круто, щоб у вас завжди молочна система лишалася чистою, без ніяких запитань. Так, промивочка закінчується. Підсумуємо про те, чим є ця машина. По суті, це покращена версія CI Touch. Супер якихось тут фіч нема. Це CI Touch з кольоровими сенсорними кнопочками і новим дисплейчиком. Всі інші запчастини лишилися тими самими. Тож, питання завжди ціни цієї машини. От, якщо недорого, звісно, варто брати. От. Програмна, вона, мені здається, трохи ближче до барісти. Ну, то і вірно, треба було підняти рівень машинки, бо, наскільки я розумів, T-Select, як нові, вони не бюджетні. Тож так, готує гарно, коли нова класна, в гарному стані, коли свіжа, то готує гарно і смачно, як всі меліти. Тож так, дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво. До побачення.